На момент відкриття середи у мене був мій інстапрофіль, який я переназвала як середа, і там була десь половина фоток з котиками, з моєю кішкою, власне, і з тими рецептами, які я випробовувала, експериментувала, і мої підписники, мої друзі вже знали, що тут щось таке намічається у вигляді кондитерської. Ми не займаємося рекламою, замовила рекламу я, можливо, кілька разів в інстаграмі, коли треба було щось конкретне прорекламувати, а зазвичай все ж таки рекламу роблять ті страви, які в нас, ті десерти, які ми подаємо, їх назви і той контент, який генерують самі гості. Тобто контент, який формують наші гості, насправді він більш чесний і не сказати, що він безкоштовний, бо все одно він створюється через те, що ми надихаємо людей поділитися певною подією. Коли людина приходить з'їсти тортик і він виявляється, наприклад, з назвою «Вухо Ван Гога» чи «Торт антикорупційний», то людина хоче цим поділитися, бо вона торкнулася чогось такого мистецького, а ще їстівного і смачного. Відповідно, ті ресурси, які ми вкладаємо в створення назви, в оформлення десерту, його декору, подачі, бо перші наші тарілочки та чашки робив мій чоловік власними руками. І це теж такий момент, не реклами, але альтернативної реклами. Тобто, коли людина торкається чогось, чим їй хочеться поділитись, це створює цей самий контент, який генерують наші гості, діляться їм. Тобто, як таку рекламу ми не замовляємо і не практикуємо, але інвестуємо більше саме в події та враження, які людина отримує під час знайомства з простором, з посудом, тобто тактильно, і, звісно, з десертом, з його смаковими якостями. Найперша концепція була дуже проста. Ми хотіли готувати веганські торти та пироги і 100% веганські напої. Тобто такі, які б ми самі могли їсти, пити, які нам подобались. І подобались нашим друзям, мовно кажучи, однодумцям. А потім ми зрозуміли, що боляче мовчати і хочеться щось створювати ще й окрім тортів. Такий продукт, який мав би інформаційний або мистецький характер. Те, чим ми живемо і те, що нас надихає. Ну от, з простого, антикорупційний торт. Завжди ми про це кажемо, що в країні є корупція. Як ми, як заклад, можемо відреагувати на це? Ну, якщо просто кажучи, ми можемо написати якийсь дуже такий розумний пост про це, але ж ми не блог, а ми кондитерська, ми створюємо торти. Але чому б торт не міг би бути якоюсь реплікою чи діалогом на тему гарячу, на тему антикорупції чи корупції. Або, наприклад, така історія. Ми дуже любимо фільм «Матриця». Ну от ми народилися там в 90-х, в наше дитинство дуже яскраво війшов цей фільм, і от в 19-му році було 20-річчя з виходу цього фільму, першої частини, і ми створили торт Вачовський, назвавши його на честь режисерок цієї трилогії культової, і створили точно такий же, як в фільмі торт, повторивши його декор, смак не знаємо, але на вигляд він такий самий. Коли ми кондитерці сказали, що от фотографія, будь ласка, зробіть такий торт, вона, звісно, підвела очі вгору і через 2 тижні видала такий торт. Або, наприклад, нам дуже подобається з чоловіком Ван Гог, і коли вийшла документалка про Ван Гога, вона дуже класно зроблена, це анімація, дуже близька нам за попередньою професією тема, тож ми вирішили створити десерт, який би нагадував це рулетик, який нагадував вухо, і назвали його «Вухо Ван Гога». Чому нам це подобається? З одного боку, це певне самовираження наше. З іншого боку, коли ми бачимо на обличчі людей певну схвильованість, певний ступор на хвилиночку, коли вони замість того, щоб побачити назви брауні, там, медовик чи Шварцвальд, чи щось таке, що завжди можна побачити, там, червоний бархат в кондитерських, зустрічають назву «Вухо Ван Гога» або «Вачовський», або «Наполовін», гадаючи, що це, наприклад, якась одруківка у нас в ціннику. Ми спостерігаємо цей момент, коли вони впізнають, що вони тобто жарт вистрілів, вони зрозуміли, що ми хотіли цим сказати, і цей момент впізнання, такого подиву і невеличкого такого захвату створює насправді наш день, бо він складається з великої кількості
і рутинних справ, інколи стресових, інколи агресивних, бо місто велике, місто галасливе. А тут тобі, будь ласка, вухо Ван Гога або лагідно українізований Наполеон. Це створює настрій, і це те, чим ми хотіли ділитися, створивши і для себе, і для гостей, а для містян місце спокою, затишку та приємних вражень. Наша основна платформа для спілкування з гостями – це Instagram та Facebook. Instagram більшою мірою, Facebook, скоріше, побічна історія, тому що все одно більшість покупок та замовлень ми отримуємо через Інсту. Чому це зручно, ми не знаємо, так склалося історично. Можливо, згодом доведеться перейти на TikTok, коли якась вікова планка наших гостей зміниться. Ми до цього відкриті. А також зараз ми розуміємо, що трошки втрачаємо через те, що зосереджуємось лише на ці соціальні мережі, тож створюємо і працюємо зараз над сайтом. До того ж, це зручніше і це потрібніше нам в той час, коли всі або не всі, або багато хто переходить саме на доставку. Відповідно, сайт дозволяє нам закрити цю нішу, яку в нас досі, яку ми в середі досі не розвивали. Окрім Інстаграму, нам дуже подобається спілкування вживу, і в комунікацію ми вкладаємо дуже багато. Ми говоримо з гостями так, як наче вони прийшли до нас в гості, і наче ми знаємо одне одного. Нам це подобається, і навіть наші не дуже комунікабельні баріста ростуть разом з нами, і ми бачимо, як вони відкриваються світу, і нам здається, що введення таких екстравертних сервісів допомагають і розвиватися персоналу, і розвиватися гостям в плані емпатії, розвитку такого дуже важливого для майбутнього, для світу, взагалі для суспільства, такої ж важливої штуки, як емпатія. Ми вивчаємо, як працює дійсно ця платформа, Instagram, як працює Google, і намагаємося зробити так, щоб нас було помітно серед конкурентів, а ринок зараз насправді потрошку саме веганської, кондитерської та іншої там випічки росте. Тож не цураємось і діджиталізації, хоча ми насправді більш аналогові люди, і спілкування вживе нам більш пасує, і більш в цьому ми професійні та натхненні. З іншого боку, ми розуміємо, що ситуація така, що ми маємо відправляти часточку нашої атмосфери як елемент присутності людям і додому, і через мережі. Я думаю, що наш Інстаграм, він не такий, як зазвичай інстаграми для продажів в соціальних мережах, він скоріше схожий на блог. Проте, поспілкувавшись з гостями, ми зрозуміли, що саме така ненав'язлива комунікація їм більше пасує, вона більше відображає нашу сутність як закладу, як продукту, як колективу. Ми прописуємо план. Така штука, як актуальний гумор або актуальна пропозиція, теж нам дуже подобається. Наприклад, коли запускали Фалькон, ми зробили таку ситуативочку з запуском кексика в космос і за допомогою колажа прокомунікували таку, наприклад, цікаву виняткову подію. Або інші більш локальні речі, які ми зазвичай впроваджуємо так точково в наші тексти. Також ми створюємо в своїх текстах атмосферу присутності саме от певних речей з атмосфери у вашому домі, да, у тому місці, де ви зараз читаєте з телефона цей текст. Ми робимо таким чином. Говоримо про музику, яку ми ставимо, ділимося улюбленими фільмами. І між цим ми завжди, звичайно, пропонуємо якісь товари, які продукти, які ми створюємо. Нам здається, що так більш чесно, тому що якщо ми надихаємося матрицею або надихаємося Ван Гогом, чи українізуємо Наполеон, то ми маємо це передати через текст і пояснюючи це своїми смаками, своїми вподобаннями, поширюючи це серед нашої спільноти. На початку всі фото створювали ми власноруч з баріста, з чоловіком, з телефону або з якоїсь оптики, яку могли взяти у друзів. І таким чином наш Інстаграм виглядав доволі куцюрбатим, але таким домашнім і затишним. Ми зрозуміли, що ми маємо все ж таки інвестувати ще й в зображення, тому що не можна через погану оптику передати, наприклад, всю красу сніжного торта або шари торта. Та
Закарпатського. Словами не опишеш, все ж таки, те, що інколи треба подивитися наочно. Тоді ми зв'язалися з дівчатами з Фотокічен. Насправді ми знайомі з ними ще й по волонтерській тематиці, бо вони займаються прилаштуванням домашніх тварин. Відповідно, познайомилися ми з ними спочатку як з волонтерками такого проєкту благодійного фонду «Хочу кота», а потім вже як з професіоналками у стилістиці та фуд-фотографії. Коли ми звернулися до них, це було до карантину, і ми спланували фотосесію наших тортів для каталогу та для інстаграму, але стався карантин, і, звісно, нам треба було скоригувати витрати. Проте дівчата подарували нам першу фотосесію. Це був просто вау-досвід. Не тільки тому, що безкоштовно, а просто тому, що я побачила, як це працює, і як дійсно торт, який створюється, спочатку вигадується, потім розробляється, випікається, потім ставиться на вітрину, а потім фотографується, і його видно через цю фотографію, його образ, його склад, внутрішній світ торта. Так? Ми, звісно, замовили потім ще, коли змогли трошки інвестувати саме в фотоскладову нашого маркетингу. А після того, як ми побачили ці фото, ми зрозуміли, що їх має побачити ширша аудиторія, відповідно почали працювати над сайтом. Причепурили наш інстаграм, і там з'явилися такі професійні, апетитні фото. У нас дійсно стало трошки більше замовлень, і я думаю, що це сукупність моментів і з візуалізацією пов'язаних, і з маркетингом, і з ціновою політикою, бо ми зазвичай намагаємось робити наші торти більш доступними порівняно з іншими пропозиціями в цій ніші в плані ціни та якості. І після того, як фотографії завантажили на сайт, ми ще дивимося, але дійсно приходять трошки нові люди, люди не з тусовки, і це дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що ми б не пересіклися з ними в цій камерній атмосфері інстаграму, а пересіклися з ними в цій нескінченно великій мережі інтернету. А наша комунікація з підписниками і підписницями вибудовується на таких принципах, як передача атмосфери, як презентація певного продукту чи якості, яка нас вирізняє серед конкурентів, як от ведення стандартів харчової безпеки, творчий підхід до називання тортів, різнобарвність, етичність, екологічність. Ми кажемо про те, що ми сортуємо. Коротше, кажемо про те, які ми хороші, але зазвичай робимо це доволі скромно, бо нам здається, що люди не люблять все ж таки, коли певний бізнес позиціонує себе як найкращий, найперший і таке інше. Бо це насправді не те, що потрібно людям. Людям потрібно те, що закриє їх певні проблеми і питання. Від найпримітивнішого, щоб таке з'їсти солоденьке, цікаве, до щоб такого пережити, яке враження отримати від візиту чи від покупки чи замовлення додому тортика. Також ми використовуємо хештеги, не забуваємо, ми використовуємо статистику найкращих пікових годин для посту, для перегляду сторіс. Намагаємося це щодня впроваджувати, звісно, з певними невеличкими відхиленнями, бо всі ми люди, і я, як СММниця, інколи теж не до постою буває, забуваю. Але намагаюся компенсувати, наприклад, на наступний день. Також ми дуже радимо і дуже любимо постити в сторіс людей. Окрім професійних фото, тортиків та продукції, дуже важливо все ж таки донести людям, що ми те місце, де ти зустрінеш чудових людей. Найрізноманітніших професій, статків, зовнішності і таке інше, орієнтації, зросту. І можна нескінченно продовжувати цей список, бо тут, по-перше, пересікаються дійсно шляхи різних творчих людей, а й тих, хто просто працює повз, відповідно, на цій межі зустрічаються цікаві зв'язки і нові знайомства. Найбільше заходить нашим підписникам, це так з мого вже досвіду, останнім часом штуки з цеху, так, з виробництва, коли ми знімаємо, наприклад, як пишеться слово «захер» на відповідному торті, так, бо зазвичай гості бачать вже готовий продукт, а як виготовляється на нього декор, це завжди цікаво, і це таке невеличке відкриття завіси для тих,
кому цікаво, для тих, хто знає свідомий торт на вітрині, а як він створюється, буде відкриттям. Також ми використовуємо той контент, який створюють наші гості, за що ми їм дуже вдячні. Щоразу, майже щоразу, коли приходять наші постійні вже друзі закладу, ми так їх називаємо, вони щось постять в Інстаграм. Наприклад, фото інтер'єру або фото свого улюбленого тортика. Це створює дійсно живу атмосферу, атмосферу того, що, ну, як мінімум, хтось відвідує цей заклад, і людям подобається ділитися своїми враженнями, які вони отримали тут. Ну, а для цього вже треба працювати і над декором, звісно, і над подачею, сервіруванням, ну і просто з яким обличчям елементарно, під маскою, звісно, але подається цей торт. З одного боку, Інстаграм – це дуже добра штука, і дійсно 90, мабуть, відсотків всіх замовлень зараз ми отримуємо через цю мережу. В ній зручно, не виходячи з комфортного профіля, зробити замовлення. А з іншого боку, алгоритми Інстаграму трошки зараз налаштовані на те, щоб бізнеси купували рекламу. Відповідно, вони знижують активність і штучно роблять так, що твій пост чи твоя сторіс знаходиться десь в кінці списку після перегляду котика там, друга, брата чи родича. Відповідно, для цього що ми можемо зробити? Останнім часом ми починаємо просто елементарно постити більше, для того, щоб аудиторія і алгоритм доніс до аудиторії твоєї певні меседжі, які ти закладаєш в пост чи в сторіс. А також ми стараємось робити розважальний та такий контент, який би дійсно зачіпав струнки наших гостей та підписників і з'єднував нас на якісь ноті чи на якомусь пережитому власну одночасно досвіді. Наприклад, останній наш пост був про те, що робити, якщо ви з'їли тортик на середи. Ми теж інколи ходимо десь наліво, їмо тортики або веганські речі з супермаркету, там шоколадки чи цукерки, і розуміємо, що ой ні, наші рецептори вже звикли до такого, до якісного, до зрозумілого, до збалансованого смаку, і кажемо, так і кажемо гостям, якщо ви десь спробували щось, повертайтеся, ваші рецептори будуть вам вдячні, спробуйте і заїжте цей стрес тортиком з середи. Це така дружня атмосфера, яка дійсно, мені здається, краще піднімає твій пост, ніж, наприклад, його реклама за 10 баксів. Краще ці 10 баксів ми вкладемо в покращення умов праці наших колег, наших партнерів, або щось в інтер'єр додамо для зручності гостей. Не знаю, килимок, серветки зручніші, чи будь-яка інша річ, яка насправді напряму не приведе до продажів, але принесе користь на перспективу. Також хочу сказати, що окрім роботи в Інстаграмі, зараз ми активно намагаємося робити і досліджувати статистику через Google аналітику того, як приходять до нас гості. Бо дійсно ми задалися питанням, що ми маємо певну частку наших тортів відправляти з доставкою, бо зрозуміло, карантин і певні тренди ресторанного бізнесу, бо зараз багато відкривається закладів без закладу, так звані dark kitchen, які не працюють як заклад, а працюють виключно як кухня і на доставку. Ми розуміємо, що це така конкуренція, яка зростає, і ми маємо теж на ці тренди зважати і створювати умови для комфортної доставки, для того, щоб люди могли залишатися вдома, коли треба, і просто для зручності, наприклад, замовлення в офіс, і знову ж таки поширення через колег ідеї веганської смачної випічки. Я думаю, що треба все ж таки робити акцент саме на якісний контент, на чесний підхід, на спілкування зі своїми клієнтами, як з рівними, а не як з такими трошки недолугими людьми, яким треба час від часу, а краще два рази в день. Насправді ні, не краще повторювати, що ми найкращі, найперші і таке інше. Тож я більш за живе спілкування, за Інстаграм навіть бізнесу і комерційного проєкту як блогу, де ми знайомимося з власниками, з певним за процесом залаштунками і вже потім з продуктом. Розважальний контент – це такі речі, які не пов'язані напряму з продуктом, але це така штука, яка допомагає трошки струханути твоїх підписників і їх увагу трошки переакцентувати на тебе, а не на, умовно кажучи, конкурента чи білизну, яку тобі пропонує реклама, бо ти вслух сказала слово білизна. Треба зробити так, щоб твоїм гостям стало трошки веселіше, легше і зняти стрес. Для цього ми, наприклад, робимо опитування, який ти торт в середі. Бо асоціювати себе з тортом розслабляє. Це наша одна з улюблених рубрик. Наприклад, ми ще
Ми любимо кіно, і тому ми робимо підбірки про фільми, в яких бере участь певний там торт чи десерт. Наприклад, «Сніжний торт» – це дуже класний авторський фільм з Аланом Рікманом та Сігурні Вівер, в якому теж бере участь торт зі снігу, а в нашому випадку це кокосово-лимонний торт. Ми створили його теж, надихнувшись цим фільмом, і відповідно поділилися з цим якісним для перегляду мистецьким твором з нашими підписниками. Це цінується, це гості дуже люблять, і це не конкретне бажання щось продати, а скоріше бажання поділитися. От це якраз така рубрика, яку б я радила робити і вписувати свій продукт в якийсь мистецький чи культурний пласт, чи то локальний, чи то світовий. А взагалі то з блогерами ми спілкуємося знову ж таки як на рівних. Ми не любимо, коли нас просять дати тортики для огляду. Нам здається, що якщо ти вже щось маєш сказати людям і в тебе є ресурси для цього, то знайдуться ресурси і придбати цей тортик, підтримавши локальний бізнес. Але ми завжди радо пригощаємо, якщо вже гості прийшли дійсно. І якщо ми бачимо, наприклад, відому блогерку Іру Христю, відому в певних колах, то чому ми будемо робити вигляд, що ми її не знаємо? До того ж, я в залі, кажу: «Привіт, Іро, я за тобою слідкую». І знову ж таки, зазвичай ці блогерки відмовляються від пригощань, бо вони теж хочуть нас підтримати, або ми однодумці, і вони потім ще й роблять згадки, після яких до нас приходять дійсно, ну, може, там з десятка, два-три підписниць приходи. Яка конверсія цього приходу? Ну, насправді, з 50 нових після згадування блогерки підписниць приходить в заклад дійсно десь, ну, 2-3. Ми на це зважаємо і розуміємо, що, о, ну, після згадки буде трошки більше людей, наприклад, буде якась хвиля. Нам більше подобається спілкування з людьми на фестивалях. Оце дійсно більш цікава штука, бо різні фестивалі збирають людей не з нашої тусовки, не тих, що тут зручно в центрі пройшлися, або знають нас особисто. Відповідно, це нові знайомства і свіжа, вибачте, кров, і вони заглядають до нас, щоб познайомитися, бо їм цікаво, а що ж ми таке, якщо на фестивалі їм, наприклад, сподобався цей тортик, або той, хто їм цей тортик продав, розказав про нього, станцював, заспівав і таке інше. От після фестивалів у нас звичайно, велика хвиля нових людей, і нам подобається брати участь в фестивалях. Чекаємо післякарантинні туси. До цього часу ми не брали участь у великих ярмарках та фудкортах на фестивалях, бо ми ще не могли собі дозволити, наприклад, покрити таку оренду, як 2000 за квадратний метр, бо не було ще достатньо потужності виробничих. А зараз, я думаю, ми трошки набираємо оберти і зможемо після карантину теж взяти участь у таких фудкортах. Але ми брали участь у спеціалізованих навколо екологічних або фестивалі соціальної реклами. Молодія запрошувала нас, і нам це дуже сподобалося, бо ті люди, які туди приходять, вони вже зацікавлені певними соціальними питаннями, локальними бізнесами і підтримкою всього хорошого і разом з тим. Відповідно, коли ми знайомилися, ми також розповідали про те, що наші торти такі рослинні, наші торти, наприклад, пакуються в екологічне пакування. І це дійсно був дуже тісний і класний контакт, бо ми на одній хвилі, і після того гості дійсно приходили нові люди знайомитися вже з простором, бо через продукцію та через спілкування на фестивалях, в неформальній обстановці, під враженням від переглянутого чи побаченого, ми дійсно зближувалися і вже знайомилися на місці, зустрічали їх тут, як в себе вдома.